Вітаю вас, сьогодні середа, 25 жовтня. Ви дивитеся підсумковий випуск новини з головними подіями. Цього дня в студії працює Олег Любишкін. А у випуску на вас чекатиме наступне. Фітосанітарна лабораторія у Житомирі. Коли завершиться ремонт у дитячих садках? Зустріч медиків та політиків. Про це та інше далі більш детально. Медичну реформу обговорили медпрацівники Житомирської міської лікарні номер 2 із народними депутатами. Політики завітали 25 жовтня саме до цього медичного закладу. Говорили про нововведення у законодавчій базі, дефіцит коштів і перспективи. Про що ще говорили медики з політиками, дивіться далі в сюжеті. Центральну міську лікарню номер 2 у Житомирі відвідали народні депутати Юрій Бойко та Юрій Павленко. Політики ознайомилися із роботою медичного закладу, а лікарі похвалилися новим обладнанням, котрим нещодавно поповнився заклад. Отримуємо для пороскопічної стійки. Ми отримали ультразвуковий дисектор гармонії. Це найсучасніше, що є. Аргоноплазмену коагуляцію. Вже ми поставили новий операційний стіл, який дозволяє оперувати пацієнту з вагою 250-300 кілограм, що це є надзвичайно. Нове отримане від міської ради є обладнання. Зручне тим, що воно займає мало місця, трошки незручне тим, що воно високе, але ми пристосували вже каталочку спеціально таку для того, щоб можна було легко перекладати хворого. Проте лікарі нарікали і на негаразди у медичній сфері. Турбують людей у білих халатах, низькі заробітні плати і затримка їх виплат через недофінансування галузі державою. Ну, офіційно по всім нашим недофінансування. Ми не отримали затвердженої субвенції, медичної субвенції 63 мільйони. Це означає, що місцева рада знову буде вимушена сплачувати. Практично це про перекладання. Перекладання на місцеву, ну, це гарантії повинна виконати була держава. Політики висловили свою думку про нову медичну реформу, критикують нововведення і пропонують свою версію вдосконалення галузі. Реформа медицині потрібна. 75% населення країни не задоволене якістю медичних послуг. Але наша фракція пропонувала страхову медицину в класичному вигляді, якому вона прийнята у всьому світі. А що придумала сьогодні виконуючи обов'язки міністра охорони здоров'я і, власне кажучи, що запровадив парламент? Вони запровадили платну медицину без того, щоб сказати людям, звідки вони візьмуть кошти. Друга річ. Створюється окрема агенція по розподілу коштів Міністерства охорони здоров'я. Це бюджет майже 100 мільярдів. Порушення принципів децентралізації, і це прямий шлях до корупції, який чиновник в Києві буде вирішувати, скільки коштів надавати одній лікарні, скільки іншій. Найбільше політиків обурює ситуація з виплатою заробітних плат медичним працівникам. Загалом з заробітною платою медичним працівникам в місті Житомирі склалася критична ситуація. До кінця року не вистачає близько 50 мільйонів, це по захищеним статтям, і ще близько 50 мільйонів коштів для індексації в зв'язку з підвищенням заробітної плати. Насамперед, ми бачимо вихід чесна робота уряду, чесний бюджет по відношенню до кожного міста. Ми бачимо ефективну і системну роботу міської влади по відстоюванню інтересів міста, медика, вчителя, соціального працівника з тим, щоб вони могли отримати в повному обсязі заробітну плату, ту, яка передбачена сьогодні законодавством. А взагалі по лікарям ситуація дика. От сьогодні лікар, який закінчує інтернатуру, приходить на робоче місце, він отримує зарплату 3400-3600. При всій повазі до труда санітарки, коли уряд запровадив мінімальну зарплату 3200, вона отримує 3200. Лікар, який вчився 6 років, 2 роки інтернатури, отримує 3400, а санітарка 3200. Нагадаємо, що Верховна Рада проголосувала за медичну реформу 19 жовтня. У Житомирі утеплюють 5 садочків. Проект фінансує швейцарська донорська програма. У дитсадках змінюють системи теплопостачання, вікна, утеплюють фасади, дахи і підвальні приміщення. Проте батьки жаліються, бо роботи ведуть повільно. Коли ж підрядник доробить почати і в групах буде тепло, дізнавалися наші журналісти. У житомирському садочку номер 56 опалення підключили, проте установку системи опалення остаточно не завершили. Відтак робітників часто викликають для регулювання системи опалення. Температура в групах та спальнях нестабільна та не відповідає санітарним нормам. Працівники садочка визнають, що діти мерзнуть. Контроль постійний, кожен ранок інформацію ми
збираємо, яка температура в групах, в спальнях, по всьому садочку. Якщо виникають якісь проблеми, ми викликаємо представників підрядника, які нам встановлювали опалення. Так, якщо процес не завершений повністю, тому що буде ще змінюватись тепловий вузол на ІТП, індивідуальний тепловий пункт, ну це ще не зараз, це коли закінчать всі садочки, де зараз роблять утеплення. І тоді вже це буде більш стабільно. Діти ходять більш-менш нормально, справа в тому, що зараз канікули в школах, кого є старші дітки, то просто тримають вдома. Вікна встановили, підвіконня поклали, але відкоси не зробили. Утеплити фасад до холодів та дощів виконавець не встиг. Якість виконаної роботи сумнівна, каже завідувач. Утеплені фасаду роботи йдуть дуже повільно. І, як на мій погляд, і те, що технагляд дивиться, вони не якісні ці роботи. Тому що, коли стоїть до половини частина приміщень утеплених, а зверху йде дощ, то, звичайно, це не на користь будівлі. Садочок номер 73 журналісти СК1 перевіряли 2 тижні тому. В спальнях та групах температура на термометрах ледь сягала 16 градусів. Станом на 25 жовтня у садочку до опалення під'єднали 2 корпуси. Завідувач каже, що через незавершені роботи садочок відвідає лише половина діточок. Про виконання робіт керівники дошкільних навчальних закладів ведуть звітність. Лишилась 1 група без опалення. Тобто 2 корпуси функціонують в нормальному режимі. Ми чекаємо підключення, мабуть, це буде завтра. 3-й корпус, там зараз у нас працює центр технічної творчості. Щоранку на 9-ту годину я, як керівник закладу, звітую про стан температурного режиму в управлінні освіти. В управлінні освіти кажуть, що зі свого боку зробили усе, аби розпочати роботи з утеплення 5 садочків. Скаржаться, що підрядники запізно почали роботи. Далі проєкт термосанації переходить під контроль управління капітального будівництва. Головним розпорядником коштів є управління капітального будівництва. І якщо говорити про історію, то на сьогоднішній день у нас в червні місяці заключений договір після проведення тендерних торгів з товариством «Аертрейд». Саме це товариство пообіцяло дані розпочати після укладання договору в літній період. І зрозуміло, що ми, як управління освіти, зробили все для того, щоб дані роботи були розпочаті. В червні, не в липні. І тільки коли вже ми почали бити спільно всі, я навіть не знаю, що тут і громада, тут і міськрада, тут і різні управління, і капітального будівництва, і управління освіти, ну всі разом почали говорити, то виступало різні питання були підняті, для чому не розпочинаються роботи, але відповідь, ви знаєте, завжди була позитивна. Що ось завтра, ось післязавтра, ось в кінці тижня, ось на початку тижня. Керівництво садочків одночасно з контролем педагогічного процесу обліковують хід будівельних робіт, ведуть графіки темпу робіт підрядників. Саме так зафіксували, що вже після 20 жовтня виконавець перестав справлятися з роботами. Дали цей графік, кожного дня було тут, наприклад, зазначено заклад, було зазначено, скільки людей працювало, було зазначено, що було зроблено в попередній день, і відповідно, відповідно, ви бачите, тут вже багато красного. Після 23 жовтня тут вже було 1 червоне. Тобто не встигаємо по графіку. В управлінні капітального будівництва ситуацію з ремонтами пояснити не хочуть. Схоже, що нинішній керівник ховається від журналістів. Зараз абонент розмовляє. Будь ласка, залиште повідомлення після сигналу. Просто він сказав, що на 10:30 в управлінні, тому як нам з ним зв'язатися? Нам ніяк не зв'язатися, шукати нам скільки. Роботи з утеплення в 5 житомирських садочках просуваються повільно, жаліються в дошкільних навчальних закладах. Представники підрядника спілкуватися з журналістами відмовляються. В управлінні капітального будівництва Житомирської міської ради від журналістів тікають. Дар'я Костриця, Олександра Давидова, Андрій Коцюба, телеканал СК1.
Аби зберегти врожаї аграріїв, у Житомирі діє фітосанітарна лабораторія. Підприємці можуть зносити сюди зерно, овочі, фрукти та іншу сільськогосподарську продукцію, аби перевірити її на вміст пестицидів і попередити зараження шкідниками. Лабораторія розширилася і переїхала у нове приміщення, де і побувала Ніна Томчук. Зерно, овочі, фрукти та інші рослини перевіряють на вміст шкідливих речовин у Житомирській фітосанітарній лабораторії. Завідувач відділу аналітики пестицидів і агрохімікатів розповіла про специфіку роботи. Виконуємо тут аналіз, в основному аналіз сільгоспродукції ґрунту і води на вміст залишкової кількості пестицидів, які застосовуються в сільському господарстві. Це робили яблука Хмельницької області, там випадково, напевно, випадково обробили, це не мало бути, обробляли, сушили сою чи соняшник, а обробили сад. Це от так проявляється стандарт і зразок, стандарт і зразок. Спеціаліст каже, лабораторія зональна, обслуговує тут не лише Житомирщину. Ми обслуговуємо 4 області, раніше 5 було, але в цьому році у нас більше 10 областей України, навіть Луганська нам свій соняшник висушений присилала. На Україні таких, я починала 34 роки назад, було всього 5 таких лабораторій. Установа переїхала до нового приміщення в Інститут сільського господарства. Так, у лабораторії готуються до проведення акредитації, розширюють методи досліджень та дообладнують за вимогами міжнародних стандартів. Зараз у лабораторії працюють 4 відділи. 5-й – відділ фітосанітарної процедури діє у районах. Є тут і єдиний в Україні відділ, що займається визначенням залишкової кількості пестицидів та агрохімікатів у ґрунті, воді та рослинах, визначає ще невідомих шкідників. Поведиться полива, рак картоплі, бактеріоз, неповірус кільцевих клямистості тютюну. Це все неповний перелік цих шкідливих карантинних об'єктів, які вже є в нас в області. І відповідно у нас так, інтерактивна карта, на якій розміщено, який шкідник в якому районі присутній. Їх вже є 10, що стосується ентомологічний вид експертизи, це американський білий метелик, ось і додався до нього західний кукурудзяний жук. Що, є ж амброзія, полонелисти, напевно, всі чули. Ну, відповідно, вантаж, який має переміщатися, він вже залишається на місці і вже використовується для власних потреб. Ну, відповідно, проводиться обробка посівів інсектицидами для боротьби з цим шкідником. Для організму людини воно не шкідливо, фактично воно просто або знижує врожайність сільськогосподарської культури, це більшість випадків, тому що якщо присутній шкідливий організм, це на 30, можливо, навіть на 50% знижується врожайність сільськогосподарської культури. В лабораторії розповідають, діяльність розширюють, вже можуть пропонувати агроформуванням більший спектр послуг, зокрема, визначити посівні якості насіння та видати сертифікати якості. Ніна Томчук, Андрій Коцюба, телеканал СК1. Лісівники Житомирщини вирощують сосни за унікальною технологією із закритою кореневою системою. Експеримент триває вже не перший рік. Хваляться, що приживається 9 із 10 саджанців дерев. Своєю розробкою житомирські спеціалісти діляться навіть із європейськими колегами. Детальніше про розсадник із унікальною технологією – далі у сюжеті. Ялинку, дуба, сосну звичайну, мадрину, липу, акацію вирощують у Житомирському постійному лісовому розсаднику. Тут культивують 7 лісових порід дерев та ще більше сотні декоратив. Тут розсаджуються, вирощуються і розсаджуються різні деревні та чагарникові породи. Вже навіть ми в останні роки практикуємо вирощування трав'яних культур деяких, які використовуються для озеленення. Ну і, звичайно, так само ми вирощуємо пластикові матеріали, які є основним лісоутворюючим в наших умовах. Рослини тут у теплицях та просто неба. Сосни вирощують за унікальною технологією із закритою кореневою системою. Насінини висівають у спеціальну торфосуміш вручну і поміщають целофанові контейнери. Молоді рослини використовують для відновлення житомирських лісів та навіть продають. В Україні мало хто займається. Ну, можете бачити, яка коренева система розгалужена, тобто немає одного кореня. І в рік створення одразу починає рости і дає прирост. Такий самий прирост. Результатами експерименту задоволені. Лісівники хваляться, що приживається 90% дерев. Але так було не завжди, зізнаються в лісгоспі. Перші саджанці не прижилися, тож взялися змінювати умови вирощування. Ми почали аналізувати свої недоліки, якби чому так оцей пасковий матеріал себе повів, то стало зрозуміло, що ми, вирощуючи його, не дотрималися технології вирощування і не відділили
кореневу систему від основного ґрунта. Потім були роки випробувань, роки напрацювань над своїми помилками. Нині лісгосп висаджує сосни звичайної 800 тисяч дерев на рік. Переважно використовують саджанці з закритою кореневою системою. Лісівники вважають, що за цією технологією майбутнє, бо хвойні ліси в Україні потребують відновлення розсадою. Лісівники запевняють, що ресурсів для цього вистачить. Світлана Самілик, Андрій Коцюба, телеканал СК1. У Житомирській області 3000 дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, не забезпечені житлом. Такі цифри озвучили на колегії служби у справах дітей. За законом, право на соціальне житло вони мають, проте поселити їх ніде, визнають чиновники. На сесії обласної ради служба у справах дітей представить проект регіональної соціальної програми «Забезпечення житлом дітей-сиріт на наступні 4 роки». Що ми маємо на сьогодні відповідно до стану забезпечення житлом дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування? На сьогодні майже 78% дітей забезпечено житлом. Але, вслухайтесь, із цих 78% 65% – це ті діти, які мають житло на праві користування. 678 дітей взагалі не мають ніякого житла і навіть права користування. В 11 дітей, які мають житло на праві власності, воно перебуває у занедбаному стані, нездатному для проживання. В області витратили приблизно половину коштів, запланованих у бюджеті, на потреби тимчасово переселених і атовців. Про це звітували на постійній комісії з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення і у справах ветеранів Житомирської обласної ради. Програма передбачає фінансування лікування, реабілітації, найму житла і оплату харчів. За офіційними даними, у Житомирській області проживає 8,5 тисяч внутрішньо переміщених осіб і більше 6,5 тисяч учасників бойових дій. Причину зволікання в реалізації обласної програми вивчатимуть депутати обласної ради. На реалізацію даної програми на 2017 рік передбачені кошти в сумі 12 мільйонів 447,3 тисячі гривень. Використано 5 мільйонів 455,9 тисяч гривень. Залишок коштів 6 мільйонів 991,4 тисячі. Житомирська міська рада дружня до медіа. Таку інформацію оприлюднив у Києві громадське об'єднання «Інститут масової інформації» після оцінки стану дотримання закону України про інформацію. Дослідження проводили у проєкті «Блогери України проти корупції» за підтримки Freedom House. Експерти Інституту масової інформації проаналізували регламенти 47 обласних та міських рад на предмет доступу журналістів до інформації і виявили, що кожна третя рада порушує закон щодо забезпечення прав журналістів. Диплом про те, що Житомирська міська рада війшла в переможці рейтингу по прозорості і відкритості роботи і доступу до публічної інформації і прозорості роботи по відношенню до медіа. Дякую. Дякую. Нам дуже приємно. Це дійсно є показник і для нашого міста, і для роботи всіх виконавчих органів влади, і до депутатського корпусу. Ми намагалися якомога більше реалізувати всі наші завдання. У нас працює цей рік новий сайт оновлений, і ми намагалися висвітлювати абсолютно всю прозору інформацію. Представники літературного об'єднання «Шудуарівська альтанка» приїхали із Черкас, де брали участь у проєкті «Міст 5». Творчим зльотом письменники створили міст між різними куточками України. Учасники розповідають, що на зустрічі ділилися літературними досягненнями і навчалися один в одного. Таку співпрацю планують і надалі. Зокрема, 9 і 10 листопада у Черкасах відбудеться другий літературний конкурс «Чернетка». Участь в ньому планують взяти і житомирські майстри слова. Літературне об'єднання запрошує усіх охочих долучитися, зв'язатися з організатором. Авторами можна через мережу Facebook на офіційній сторінці Шудуарівської альтанки. У нас на сьогодні вже є домовлення, що молоді автори Житомирщини, Житомир безпосередньо, можуть взяти участь у цьому проєкті. Була досягнута домовленість, що представники Житомира можуть взяти або ж особисто участь у цьому літературному проєкті, або ж завдяки
скайп-конференції. Що для письменника головне? Не зациклюватися тільки на своїх творах, а спілкуватись і цілкуватись не тільки там десь по інтернету, а особиста зустріч – це набагато більше дає. Не то просто для письменника, поета, а взагалі для людини. Наше літературне об'єднання, воно не просто там один раз їздили, потім через скайп. Ми просто не сидимо на місці, намагаємося брати участь в багатьох конкурсах. От нещодавно такі з корабля на Балтику. Сьогодні під час брифінгу у Житомирському ГНП озвучили нові факти вбивства у Малині. Нагадаємо, 18 жовтня 17-річну дівчину за начебто борг у 500 гривень жорстоко побили. Сутичка розпочалася іще у будинку на очах батьків потерпілої. Правоохоронці встановили, що пізніше компанія пішла пиячити біля закинутої будівлі. І там знову пригадали про боргові зобов'язання і гроші взялися буквально вибивати. Припускають, що у побитті взяли участь 5 осіб. Потерпіла потрапила у лікарню у стані коми, а вже через кілька днів померла, не прийшовши до тями. 5 учасникам бійки поліція вручила підозри у скоєнні злочину. Одна особа вже перебуває під вартою. Також перевірять роботу працівників служби у справах дітей Малинської районної державної адміністрації. Сама сім'я цієї неповнолітньої постійно зловживала спиртними напоями. Сама ця неповнолітня і її оточення, з яким вона спілкувалась, вони також вели, скажімо так, аморальний образ життя. Сама ця померла тричі притягалась до відповідальності за розпиття спиртних напоїв в громадських місцях. Що дійсно мав факт такої події серед літа, де нашої однієї з учасників трагедії батько відпочивав біля річки. Відповідно, там відпочивала наша потерпіла своєю подругою, і ще було там круг людей. І коли побачили, що немає грошей, звернули увагу на нашу потерпілу, і вона відповідним чином сказала: «Я не брала ці гроші». За днів 10 до трагедії одна із підозрюваних зателефонувала знову ж таки до нашої потерпілої і сказала: «Коли ти віддаси гроші батьку?» Вона каже: «Я їх не брала, але я догадуюсь, що це може зробити. Відповідним чином я зустрінусь з тією людиною і ми тобі гроші повернемо». У Житомирі поліцейські викрили 2 серійних крадіїв. Обоє чоловіків ніде не працюють і раніше вже притягувалися до кримінальної відповідальності за подібні правопорушення. Чоловіки спеціалізувалися на нічних крадіжках з підсобних приміщень, облаштованих у під'їздах, підвалах, на балконах загального користування, також з гаражів. Як правило, зривали замки або віджимали двері і забирали найбільш цінні речі. Під час обшуків вилучили кілька велосипедів і певну кількість запчастин до них, а також електроінструмент, мобільні телефони та іншу побутову техніку. Проводиться досудове розслідування. Поліцейські підозрюють причетність чоловіків щонайменше до 10 крадіжок у Житомирі. За подібні дії передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 3 до 6 років. Житомирянин допоміг поліцейським затримати домушників. Уважний власник оселі розповів оперативникам про підозрілий автомобіль «Ауді» у дворі будинку, а наступного дня вказаний автомобіль заявник помітив на виїзді з міста Житомира. Поліцейські перевірили транспортний засіб та осіб у ньому і вилучили докази їх причетності до крадіжки. Обоє чоловіків, жителі Донеччини, раніше вже притягувалися до кримінальної відповідальності за подібне. Під час огляду у чоловіків вилучили гроші в іноземній валюті і пакет із відмичками. У ході подальших слідчих дій була підтверджена причетність затриманих осіб до крадіжки з квартири заявника. Проводиться досудове розслідування. Після Нового року обласні і районні дороги будуть підпорядковані місцевій владі. Аби покращити ситуацію, із наступного року «Укравтодор» у рамках децентралізації передає дороги обласного і районного значення під управління місцевої влади. Головні дороги державного значення зношені майже на 97%. Фінансування на ремонти та утримання державних шляхів надходитиме із дорожнього фонду, який запрацює з початку 2018 року. Ці грошові надходження не можна буде використати на щось інше, окрім ремонту доріг.
На повну фонд почне працювати вже у 2020 році. Розподіл коштів по областях буде пропорційний протяжності доріг, які знаходитимуться на балансі ОДА, і буде здійснюватися за рахунок територіальних дорожніх фондів, які безпосередньо пов'язані із дорожнім фондом. За більшість доріг буде відповідати місцева влада. Працівниками служби автомобільних доріг у Житомирській області вже проведено інвентаризацію доріг і підготовлено акти приймання передачі. Із 1 січня на балансі служби автодору у Житомирській області залишиться 26 доріг державного значення. Це 1600 кілометрів. У підпорядкуванні Житомирської обласної державної адміністрації відійде 948 шляхів місцевого значення. Україні планують запровадити сертифікаційний іспит з української мови як іноземної. Потреба такого іспиту з'явилася через зростання кількості громадян, які хочуть підтвердити своє знання української мови. Це люди, яким знання мови потрібно для роботи за кордоном, іноземці, мігранти, біженці, зазначив віце-прем'єр-міністр України В'ячеслав Кириленко. Напередодні відбулася нарада щодо врегулювання цього питання. До кінця року мають напрацювати єдиний стандарт складення іспитів з української мови як іноземної. Перепис населення в Україні планують провести у 2020 році. Це коштуватиме близько 2 мільярдів гривень. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко. Перепис – це єдиний інструмент, що дозволяє отримати чітку картину рівня і якості життя українців. Кошти витрачатимуться в першу чергу на роботи тих людей, які будуть здійснювати фізичний перепис. У нас зараз сучасні технології. Ми б не хотіли, щоб вони ходили з пачками паперів, а використовували сучасні комп'ютери, зазначив Розенко. На цьому випуск завершено. Я бажаю вам здоров'я та сили і лише гарних новин разом із телеканалом СК1. До зустрічі. В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 25 жовтня. У студії Юлія Парух. Вітаю. Андрій Ярмоленко забив гол на Кубку Німеччини. У матчі 1/16 фіналу проти Магдебурга на 73-й хвилині українець реалізував пенальті і записав на рахунок Борусії третій гол. Крім цього, Ярмоленко посприяв реалізації ще двох забитих. Також голи оформили Кастро, Ісака, Бартра і Кагава. Як підсумок, джмелі розгромили суперників із рахунком 5-0 та продовжують боротьбу у наступному турі. Олександр Зінченко дебютував за Манчестер Сіті. Матч 1/8 фіналу Кубку англійської ліги проти Вулверхемптона відбувся напередодні та завершився нічиєю 0-0. Долю переможця вирішила серія пенальтів, який перемогу здобув Ман Сіті 4-1. Наш земляк з точки не пробивав, але провів на полі усю зустріч і грав на позиції захисника лівого флангу. Також Зінченко потрапив до трійки найкращих футболістів клубу за підсумками матчу. Таке визнання українець отримав за версію видання «Манчестер Івнінг Ньюс», яке оцінило Олександра у 7 балів за 10-бальною шкалою. А найвища оцінка у голкіпера Клаудіо Браво, на рахунку якого 9 балів. Нагадаю, Зінченко влітку повернувся з ПСВ до «Манчестер Сіті», проте досі не грав за англійців у жодному офіційному матчі. Теніс. Олександр Долгополов достроково завершує сезон. Про таке рішення український тенісист повідомив на своїй сторінці в Інстаграм. Причиною цьому стало фізичне та емоційне виснаження. У результаті перша ракетка України не поїде на турнір до Парижа. Також тенісист подякував за підтримку і сподівається, що 2018 рік буде більш здоровим та успішним. Нагадаю, початок 2017 року Долгополов розпочав на 67-й позиції світового рейтингу, а завершив на 37-й. Його кращим результатом у сезоні стало 36-те місце в списку кращих тенісистів світу. Крім цього, серед досягнень українця – перемога на турнірі в Буенос-Айресі, а також вихід у фінал змагань в Бостоні та Шенчжені. Волейбол. У Житомирі стартував чемпіонат України дитячої ліги серед юнаків. Учасники змагань – волейболісти 2005 року народження і молодші з Вінницької, Волинської та Житомирської областей, а також міст Буча та Ірпінь. Ігри першого туру триватимуть упродовж 2 днів – 25 та 26 жовтня – в спортзалі «УТОГ». Збірну Житомирської області представляють вихованці місцевої дитячо-юнацької спортивної школи номер 1, а також волейболісти з Лугин. Результати матчів дивіться згодом на телеканалі СК1. Це всі новини на цей час. Стежте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!